Цьогоріч Марія Балик щоранку збиратиме в школу 5 учнів. Забезпечити їх необхідним приладдям – справа непроста. Тим паче, що й дошкільнято з сім'ї ще троє. Тому й сама по-дитячому щиро радіє подарункам. Дуже цікаво діткам, коли ото в них є нові портфели, коли є нові зошити, альбоми, олівчики. Дуже ото приємно, що є такі, є такі люди, які піклуються про діток з малозабезпечених сімей. Діти із задоволенням оглядають шкільний реманент. Які подарунки отримала? Книжечки, кольця і ще портфеліки буду давати. І що подарували, крім рюкзачка? Зошити і краски, і кольорову бумагу, ножнички, пластилін і сумочку. Акція «Шкільний портфелик», ініційована благодійним фондом «Карітас», уже стала традиційною для Хмельниччини. Нині це одна із можливостей допомогти малозабезпеченим родинам якісно зібрати малечу до школи. Метою даної акції є забезпечення напередодні нового навчального року шкільним приладдям дітей шкільного віку та дошкільного для родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також сімей вимушено переселених осіб. На сьогоднішньому святі присутні близько 140 діток з 55 родин, які перебувають в складних життєвих обставинах. До акції долучились всі, кому не байдуже майбутнє краю. Анна Часановська і Андрій Лазарук для інформаційного випуску.